Олександре, чи йшла мова перед матчем, чи не піддатись військовим? Тому що вони герої, вони не здалися. Катя, мені здається, ти працюєш в розвідці десь, як мінімум, тому що насправді приблизно так і було. По-перше, ми хотіли зробити просто фан такий, да? Пограти, зробити шоу, зробити, в принципі, подарунок хлопцям, дати можливість їм відпочити і відволіктися від того тягара, який в них над головами був останнім часом. А коли ми вийшли на поле, то я побачив, що хлопці, незважаючи на всі стереотипи, якщо мене хтось запитає зараз в Україні, ну або я почую, що українська армія не в формі, я або плюну йому, або дам в пику, тому що, ну, насправді вони набагато в кращій фізичній формі, ніж ми. Хлопці вийшли, нас розірвали в першому таймі 3-0, причому в одні ворота. Єдине, що, ну, потім ми трохи наздогнали, я вже зараз маю їхати. Ледве-ледве забили два голи. Я ледве-ледве забив один гол. Чи боялися грати з військовими, можливо? Тому що все ж таки військові є військові. Знаєш, ні, не боялися. Я справді боявся тільки того, що на полі, коли виходиш, наприклад, в мене, як то кажуть, падає планка часто. Ти забуваєшся про те, що ти граєш в футбол, про те, що все це не серйозно, про те, що ти далеко не Шевченко, в тебе немає контракту, і ти на цьому не заробляєш гроші. Просто азарт тебе захоплює, і ти, ну, в нас бувають бійки. Я нещодавно вибив одному хлопцеві зуба головою під час сутички на футбольному полі. Таке буває теж, але потім ми помирилися, я йому його вставив. Ну, в принципі, все нормально, хоча він був більший за мене. Розумієш, включається режим пікінес і все. Я боявся, ну, спровокувати якусь таку історію, бо знав, тут, в принципі, довго зі мною панькатись не будуть. Тут профіки через бідро і все.